Ви були біля суду в Святошина? Так. Побили мене біля суду. Забій ніг, забій руки. Зараз вже пройшло трошки часу, вже нормально, вже себе нормально почуваю. Ну, ще ходжу до медпункту на процедуру. Як на вас психологічно це вплинуло, це побиття? Ні, вже після цього нічого не знаю. Це визвало у вас агресію? Так. Слуги вони мають боятися нас, а не ми їх. Як революційний настрій? Добре. Тут має бути. Борби готові. День і вночі. Стоїмо до кінця, до перемоги. Не потрібно мені. Накаламутили тепер чи. Зека, саме головне зека на нас. Дівчатка, ще раз. Хороша вісна. Хотілося б вісни скоріше. Мир, мир. Ми хочемо міра і благосостояння нормального. Міра. І красоти. Не роз'єднання, а самітє. Хочу дружити з Росією, з Казахстаном, з Молдавією. Ви знаєте, яка в мене сім'я многокровна? Звати, бо я кілька віршів буду читати. Я згадала вірш «Маскарад», який я писала 5 років. 85-й, 90-й рік. Лицемірства в солодкій брехні, коли чорт натягає на пику маску ангела і править у ній. Править так, що викручує жили, щоби правді його служили, ніби правда його свята, а та правда криваве місиво. Перед вами святість сама, розцяцькована, рознаряжена, підлість святість нареклась. Все завішено, все заглажено, бо кругом маскарад у нас. Мені страшно тих замаскованих, бо пощади не жди від них. Тільки жити за їх законами я не можу. Злоба іскриться до наживи, до помсти, до згуби. І я скажу вам при нагоді, хоч 300 гімнів напишіть. Чученко він багато, він лівий берег. Чи є слова написані у вас? А, ну, «Холодний яр», поезія Шевченка «Холодний яр». Оце «Холодний яр» починається від міста Сміли і аж до Дніпра, нижче Чигирина. Там кілометрів 50 довжини і ширини, такі, ну, ширини, мабуть, не 5-10, ну, такі потужні ліси. І там найстарший дуб України. Холодновато, але довести ще трошки. Надіємось, що весну зустрінемо, як така от ліпшій державі. В даному випадку треба, щоб політики опозиційні починали щось робити врешті-решті. Бо я поки що їхні роботи не бачу взагалі. Взагалі. Вони поки що бавляться войнушки. Хлопці, ви ж охорона, так? Так. От дивіться, а там от має телеканал.